Так, добре, всім привіт. Сьогодні я вибрав таку тему про навчання, бо деякий час вже в компанії займаюся підготовкою співробітників, перекваліфікацією, проведенням тренінгів, воркшопів і трошки стикався з тим. Та? І весь час я кожного разу відкривав для себе якісь нові речі, які хотів би розказати, або бачу, що важко опанувати, або є причини нерозуміння якихось більш складних або більш практичних речей з мови Go. Тож цього запитання? Алло. Так, привіт. Привіт. Да, алло. Я розумію, що Алло. в нас Ага. хтось приєднався просто телефоном, так? Ще Добре. раз повторіть, я дуже погано. Та можете просто покласти слухавку, в принципі. Я нічого не чую, можу щось сказати. Кажу, це зараз ви приєдналися до конференції SoftServe Ага. через Skype for Ага, Business. ясно. Будь ласка. Добре, тож ми продовжимо. І на базі всіх цих, не знаю, проведених івентів підготовку людей, ми перейшли до якогось розуміння, що потрібно знати, чим володіти і взагалі як це бачити. Ну і в мене, звісно, до вас таке запитання. Ось як ви думаєте, чи є якийсь короткий, простий шлях? Тобто, що таке simple way для вас? Ну, щоб ви розігрілись там, я перевірив, чи мені хтось слухає, чи хтось вірить в магію, чи є якісь там тріки, особливо в мові Голангу, які ви вивчаєте, і все, ви просто одразу senior developer, і під вас ніхто на цей не знайде підхід, ви все будете знати, і всім розказувати, як треба правильно писати код. Добре, ну, знак мовчання, розумію, що або замислились над глибоким філософським запитанням, або воно трошки незрозуміло. Більш загальне запитання добре, а програмувати взагалі це просто? Ну, і який набір скілів потрібно мати, який майндсет треба мати, про що треба замислитись, коли ми створюємо програми? Дуже часто порівнюють там кодування, програмування чи взагалі інженерний підхід. Є різні градації спеціалістів, які працюють з розробкою програмного забезпечення, і на кожному рівні ми відкриваємо для себе все нові і нові шари, сфери, які ми маємо вивчати, яких ми маємо розвиватись і прокачувати собі. Так, і ось цей трік, що дуже часто ми плутаємо, simple не є easy. Тобто те, що виглядає простим, насправді не є легким. І іноді простий шлях, він набагато складніше виходить, ніж якось таким чином. І я тут апелюю до відомої виступу Ровпайка, яка була проведена на .go в 2015 році. Вони там розглядали взагалі, як вони досягли цієї симплисти, цієї спрощення, цієї взагалі філософії, яка полягла в основу мови Голангу, і вскрили від розробника всі важкі моменти менедженню з пам'яттю, роботи з конкуренції. Не знаю, спростили набір кейвордів до мінімуму, щоб зменшити словниковий набір, щоб мову було легко читати, з нею було легше працювати. І усі ці рішення вони взяли на себе, вони займалися ними, дуже довгий час розробляли дизайн мови, відточували його на різних прототипах. Ось ця ідеологія, яка пронизує мову, і в принципі, саме з цього боку я й хочу розповісти вам про те, як варто починати вивчати мову, як варто практикувати неї. І тут же ми переходимо до наступного моменту, що будь-яка мова, я вже тут узагальнюю не лише мову програмування, так, а й мову комунікації, в нас вивчається через практику. Здебільшого, так, ми можемо читати книжки, ми можемо вивчати алфавіт, ми можемо вивчати правила граматики, але поки ми не починаємо спілкуватись, поки ми не починаємо писати програми, ну, навряд чи ми можемо сказати, що ми володіємо мовою. Так? Ми можемо володіти якоюсь термінологією, ми можемо володіти розумінням, що це таке, які там є ворди, які є обмеження, які є специфіки, яка є ніша, але все одно саме практичне застосування нас завжди перетинається з практикою. Так? Тобто ми вивчаємо через практику, і не почавши практику, ми не можемо почати професійну розробку без якоїсь попередньої практики. І ще, подорожуючи країною, там, спілкуючись з різними розробниками, теж існує така думка, що вивчання мови Go, воно спочатку
трохи складніше, ніж в порівнянні, наприклад, з Python. Ну і тут дотепний жарт про JavaScript. Теж я не можу нічого до нього додати, але там багато підводних каменів, які часто потрапляють люди. C++ можна замінити на Scala або Rust, які зараз подібні, або Haskell, тобто мови, які мають більш високий поріг входження. І у кожної мови він свій, цей бар'єр. Отже, щоб його легше подолати, як на мене, мені мова Go дуже легко далася, я не знаю, мені було дуже просто відкинути весь той багаж, який я мав, і вивчати її саме з того, як воно працює зсередини, і крок за кроком там переходити до більш складних речей. Зараз те саме ми проведемо і з вами. Ось, наприклад, що таке є змінна? Іноді я задаю таке запитання, і мене дивують, що деякі люди над цим замислюються. Тобто, змінна, ім'я зміни, це по суті еліас до референсу на якусь комірку пам'яті, де вона зберігається. Тобто ми просто не пишемо адресу, а ми пишемо ім'я, і це а-ля human readable, як і, наприклад, адреса в мережі, ми не пишемо айпішники, хоча, по суті, завжди ми адресуємося до якогось IP-адресу. Так, ну під кожен тип нам виділяється різна розмірність пам'яті, трошки далі це буде потрібно. Також мова Go дуже сильно зав'язана на поінтери. Ми не бавимося якоюсь складною алгеброю поінтерів. У нас є дуже прості операції, можемо створити поінтер, будь-який тип має вказівник на цей тип. Та? І поінтер відрізняється змінною, що це так само змінна, яка тримає собі адресу, де зберігається значення цієї змінної. Відмінність відмінної, що поінтер завжди має фіксовану розмірність. Трошки переходимо далі. На цьому етапі, я сподіваюся, запитань немає, чи є, якщо є, то маякуйте. Нема. Добре. Наступний момент це фрейми. Тобто кожна функція вона запускається в своєму стеку, в своєму фреймстеку, який виділяється під цю функцію. Там, спочатку це 2 кілобайти. Якщо функція потрібна більше пам'яті, то вона буде там перевизначена і буде алоційовано більший об'єм пам'яті за потребою. І в мові Голангу все передається за копію. Тобто ми передаємо функцію копію значення. Це допомагає збільшити readability, тобто читабельність коду, спрощує його розуміння, але вносить свої певні і недоліки. Та? Тобто, якщо зміна буде модифікована в цьому фреймі, то ніхто зверху в стеку не дізнається про це. Та? Тобто, ось це гарний приклад. Теж у нас є головна функція, і в нас є якась функція інкременту, яка отримує аргументом параметр, його інкрементник, і назад ми не помітимо ніякого фідбеку. Тобто значення, яке було у нас функція main, залишиться без змін, бо зміна відбулася всередині іншої функції, і вони ніяк між собою не комунікують. Тобто, коли функція відпрацювала, ця пам'ять буде автоматично почищена, і все, ми втратили результат нашої роботи. Інший момент, коли ми використовуємо поінтери. Тобто ми створюємо в нашій main зміну вже поінтеру типу і передаємо поінтер в цю функцію. Якщо ви придивитесь, то значення поінтеру, яке ми передали, воно знову ж таки скопіюється. Тобто всередині вже буде поінтер інший, але він буде посилатись на ту саму зміну. І це нам допомагає зберегти ось цей зв'язок між різними стеками функцій, щоб вони між собою комунікували. Тобто, коли функція відпрацює, її пам'ять знову ж таки буде очищена, але результат збережеться. Наступний момент, коли нам функція має повернути якесь значення, і ми хочемо ним скористатись. І ми можемо повертати знову ж таки значення, можемо повертати поінтер на це значення. Наприклад, в даному випадку зміна була локована в хіпі. У нас є дві області пам'яті, та стек більш швидка і має обмежену розмірність, хіп, вона більш велика, і ми вважаємо її безмежною. Там працює garbage collector, який постійно її перевіряє і вичищає так званий garbage, тобто сміття, яке вже не використовується, яке не потрібне, яке заважає програмі. Ось, і таким чином ми можемо зв'язати функції, не знаю, нашу програму в цілому на цій сумісній комірці пам'яті працювати з нею. Ось на цьому етапі дуже важливо вже зрозуміти відмінність від поінтерів і value, тобто коли з чим ми працюємо, в яких випадках що потрібно. Я сподіваюся, що я достатньо наглядно це показав, і тут питань немає. Якщо є, то прошу задавати. Йдемо далі.
Те, що я казав, називається семантичним розумінням. Так? Тобто у нас є семантика value і семантика pointer. І не варто їх мішати, тобто коли ми працюємо з копією, це окей, програми працюють швидко, вони зрозумілі, вони не створюють додаткове навантаження на garbage collector, який має відчитати сміття в хіпі. І це все круто до тих пір, поки нам не потрібно ось вбудовувати ці зворотні зв'язки функції. Так? Тобто, коли ми залежні від результатів, яка опрацює функція, ми маємо далі з ними щось створити. Отже, якщо зміна задекларована в семантиці value, ми з нею працюємо як value. Якщо ми бачимо, що ну, ось, без pointer ніяк, ми маємо вже це передбачати і робити дизайн відповідним чином, щоб в нас семантика не порушувалась. Так? Звісно, що в кожного правила є свої винятки, наприклад, unmarshal, marshaling, ці методи функції, вони завжди працюють з поінтерами, тобто якщо ми там створили зміни value і працюємо з нею семантиці value, якщо нам потрібно її заповнити з JSON, там, чи навпаки конвертувати, то ми переходимо до поінтерської семантики. Тобто, ну, знову ж таки, у кожного правила є свої якісь винятки, але все ж таки запам'ятайте ось це розділення і як воно впливає. Поінтери і value також впливають на наші методи. Так? Тобто ті об'єкти, які власне і містять ці методи, вони можуть бути передаватись в них як позначення, так і за посиланням. І якщо у нас дотримується одного семантики, якщо у нас всі методи йдуть через копіювання, через value, вони так і залишаються. Наступна річ, з якою дуже часто стикаються, особливо спочатку, це workplace. Та це з того, я вважаю, з чого починається розробка на Голангу, коли ви собі встановлюєте локально, налаштовуєте. Перша річ, яку ви маєте налаштувати, це налаштувати workplace. Що це означає? Це означає дві глобальні зміни в вашій системі, environment зміни, які мають бути доступні, це GoPass і GoRoot. GoPass вказує на директорію, де буде знаходитися ваш код, де будуть завантажуватись пакети, де вони будуть компілювати, зберігатись бінарники. Там створюються три директорії: bin, pkg і src. Я думаю, що теж за назвою зрозуміло, де що є. І GoRoot – це директорія, де власне у нас знаходиться наш компілятор, де знаходиться стандартна бібліотека, і можна знаходити деякі тулси базові, які доступні. Після того, як ці зміни доступні в environment, ви можете вже створювати код і працювати з ним. Чому це так важливо? Та однією з речей, яку було змінено в Go на відміну від C, це імпорти. Щоб пришвидшити час компіляції програми, там була передумана ця логіка. І по суті, це є відносний шлях. Та, коли ми визначаємо якісь залежності в нашому пакеті, це все визначається через просто директорію. І ось де шукати цю директорію? Тобто, коли компілятор починає аналізувати source code і дивитися, які залежності в ньому є, він починає намагатися знайти їх. Та у нас є папочка вендорінг, якого більше пріоритет, у нас є GoPass, якому він теж буде шукати, є GoRoot. Він буде намагатися знайти стандартні пакети, стандартні бібліотеки. Ось. І якщо ми не задамо ці зміни, він, ну, грубо кажучи, просто їх не знайде і не зможе спрацювати. Ще дуже часто ось GoPass bin додають в пас, щоб мати можливість викликати бінарники, не вказуючи, ну, їх прямого шляху. Я думаю, це зрозуміло, і ось я не знаю, скільки я часу на це витратив, напевно, секунд 20-30, щоб розказати, та? Але на практиці цей момент займає, ну, хвилин 20 і більше. Та? Тобто, іноді, коли кажуть, в мене не компілюється там, або в мене не спрацьовують лінтери, я питаю про GoPass, і все, проблема зникає. Наступне, що відрізняється в Go, це error handling. Тобто, ми всі, ну, я не кажу, що розбещені, да? Але звикли трошки до іншого підходу, до ексепшенів, до try-catch блоків, коли ми можемо перехоплювати помилку, обробляти, і це такий собі сталий паттерн, який погіршує стабільність коду та й надійність виконання, в принципі, також. Ну, може до цього звести. Ось, і, ну, і наші загальні правила, що насправді помилки – це є ті самі value, значення, да, з якими можемо працювати, як там зі зміною якоїсь, як з якимось флагом, не більше, не менше. Ми маємо їх перевіряти, тобто функції їх повертають як значення, ми з ними працюємо. Ми можемо, ну,
не те, що можемо, а варто їх завжди додавати до цих помилок контекст, щоб ми розуміли більше інформації про помилки, не лише там, що файл не прочитався, там, що файл не прочитався на час там ініціалізації, там, що ось такий саме файл намагався прочитати з конфігурацією, що він заходить за таким шляхом, що він не був знайден. Ну, тобто, щоб ми мали більше інформації, це теж буде дуже корисно. Обробляти помилки – це не лише перевірити, що вона є, так? Тобто не лише її залогувати, але і змінити логіку програми відповідним чином, щоб вона могла виконуватись і виконуватись стабільно навіть при наявності помилок. Так? Тобто, щоб ми могли спробувати ще раз там, через якийсь тайм-аут, або запропонувати іншу операцію, або повідомити про те, що нам чогось не вистачає. І я навіть зустрічав такі статті в інтернеті, що хтось сказав, там хов є ексепшн, ну, є така конструкція, як панік, є така конструкція, як рекавер. В принципі, вони ідеологічно подібні, але це геть для інших вимог. Тобто вони використовуються дуже-дуже рідко і лише коли потрібно. Та? І знову ж таки, цей момент простоти, ми не використовуємо тих речей, яких не розуміємо, або не можемо обґрунтувати їхнє використання, то це дозволяє нам спростити рішення на багато порядків. Ну і Don't Panic – це загальний підхід в програму, що вона не має панікувати. Та? Ваша програма має стабільно працювати з різних умов, і паніка – це прояв не те, що не професіоналізму, а те, що ви чогось не передбачили. Та? І це не є good. Concurrency – це така теж третя, напевно, не знаю, одна з кейсів мови Go, те, що було перероблено, змінено, імпровлено, поліпшено в порівнянні з мовою C, це можливість використовувати якомога більше ресурсів системи, там, використовувати багато ядер, працювати з багатьма коннекшенами одночасно, використовувати менше средів, ну і так далі, і так далі, і так далі. І тут головне зауваження, що це не лише там, можливість викликати і виконувати різні процеси одночасно, там, незалежно один від одного. А це вже більше відносить до самого дизайну. Тобто, коли ми проєктуємо нашу програму, у нас є якісь розуміння, бачення, який workflow цієї програми має бути, то ми можемо використовувати цю потужність, цю міць. Так? Коли у нас немає потреб, там, наприклад, у нас немає ніяких IO операцій, там, не знаю, у нас там просто відбувається декодування відео, там, обробка іміджів, там, не знаю, якимось стрімом одним, так? І ми використовуємо всі ресурси і так, то тут же запитання, чи доречно нам її використовувати. Конкуренції базуються на так званих горутинах. Це дуже легковажний аналог середів, я скажу, ну, така емуляція середів в самому рантаймі. Ми можемо синхронізуватись між горутинами. У нас є окремо для цього пакет Sync, який містить різні для цього сутності, такі як Mutex, Read-Write Mutex, різні локи, вейт групи і таке решта. Ну і звісно ж, те, що було теж використано при розробці дизайну мови, це комунікація чи синхронізація пам'яті через комунікацію. А тобто є канали як директива, яка допомагає налаштувати комунікацію між горутинами, і вони можуть через канали обмінюватись даними один з одним і тим самим розуміти, що відбувається, як взаємодіяти. Коли ми працюємо з іншими мовами, це іноді такий собі головний біль налаштувати одночасне виконання різних процесів, ще якісно налаштувати взаємодію між ними, уникнути блокувань, там, різних помилок. Це дуже складний процес. І в мові Go це спрощено до мінімуму, і ось ця складність, вона просто скрита від розробника і допомагає уникнути багатьох-багатьох помилок. Якщо подивитись на так зверхню на канал, я дуже легко його можу ілюструвати через роботу Pipe. Ну, тут такий приклад собі з командної стрічки. Там у нас є декілька програм різних, вони геть не знають одна про одну. Все, що вони роблять, вони працюють з інпут-аутпутом. Тобто одна програма читає текст книжки в output, передає його через Pipe іншій команді, яка в ньому шукає якийсь keyword. І третя команда по цьому кейворду в нас рахує по видиму результату рахує кількість рядків в ньому. Так, що тут відбувається? Ми бачимо ці трансформації переходження процесу контролю від одної програми до іншої. Це дуже такий примітивний приклад. Тут можна уявити собі небуферозований канал, який через одної горутини передає значення в іншу, і наступна горутина, коли відпрацювала, теж своє значення передає кудись далі.
читанні, ось коли я замислився над тим, що ми працюємо з каналами, то є ось такий приклад, що окей нотейшн. Тобто, коли ми читаємо якісь дані, ми можемо перевірити саму операцію, як вона відбулася. Є такий цікавий момент, що коли ми читаємо з мапи, воно так само подібно. Якщо ми читаємо існуюче значення, ми його отримаємо. Якщо в мапі даний ключ пропущений, мапа поверне нам zero value, тобто того типу, під який вона була створена. Тобто, якщо це інтегр, це буде 0, якщо це строка, порожня строка, якщо це boolean false, ну і так далі. Я сподіваюся, всі про них знають. Якщо з цього значення не було, то окей прийме булівське значення false. Та, і ми маємо перевіряти це. Так само і з каналом. Так. Коли ми прочитали з канала значення, то окей, це означає, що так, значення було дійсно записано, ми його отримали. Наприклад, канали мають таке властиве, що коли вони закриті, ми можемо скільки завгодно з них читати. Вони стають анблокнути. Це дозволяє реалізувати різні паттерни канцеляції одночасно декількох горутин, ну там необмеженої кількості. Ми можемо просто передати туди канал дан. І коли ми розуміємо, що нам більше ці горутини не потрібні, закрити цей канал, а в самих середині горутинах там циклі налаштувати читання цього каналу і імплементувати вихід з них. Так? Тобто дуже важливо завжди тримати контроль над часом життя горутини і мати інструменти їхнього закриття. Ну і така сама нотація, коли ми намагаємось вгадати чи визначити тип інтерфейсу. Так? Тобто зробити не приведення типу, а ось ми маємо інтерфейс, ми хочемо отримати тип зони value. Якщо ми не будемо використовувати augmentation, то тут може виникнути паніка. Та? І знову ж таки, щоб зробити програму нашу більш надійною, більш стабільною, варто це використовувати. Наприклад, в випадку з мапами і з каналом паніки у нас не будуть, але сама обробка zero value буде, може виглядати трошки непродумано або необґрунтовано. Наприклад, zero value для інта буде 0, але наша логіка може нормально працювати з нулем, як з можливим значенням цієї мапи. Так, ну і все, що міститься під simplicity, воно дуже впливає на те, як ми можемо прочитати код програми, та, а те, як ми читаємо код програми, він дуже впливає на те, як ми її підтримуємо і саппортуємо. І тут я хотів зауважити, що дуже часто розробка, вона йде в декілька етапів. Тобто, коли ми розуміємо проблему, коли ми розуміємо ерію, в якій ми працюємо, та, тобто домен проблеми, ми знаємо, з якими технологіями ми пов'язані, ми можемо вже будувати рішення. І дуже часто це рішення можна закодити достатньо швидко. Та, і коли ви перевіряєте, воно працює, все ок, буває така, не знаю, завис. Та. Дуже хочеться на цьому зупинитись і рухатись далі. Да? Але я дуже раджу вам в цей момент переосмислити на рішення і провести такі маленькі рефакторинг. Да? Тобто подивитися на своє рішення з боку, подумати, чи можна його спростити, чи можна його оптимізувати. Бо кожне швидке рішення, яке ми ось, я називаю це, накодило просто з потіку свідомості, та воно працює, воно для нас було логічно, все нормально, продумано. Але зазвичай, коли дивишся на своє рішення там, через день-два або просто збоку, то можна його оптимізувати не завжди. Я погоджуюсь, іноді бувають ідеальні рішення одразу виходять. Ось, але ставитись дуже критично до свого коду для того, щоб його спростити, для того, щоб поліпшити життя і собі, і тим, хто далі буде працювати з вашим кодом. Бо кожен таке уникання рефакторингу, навіть малого, воно приводить до технічного боргу. І борг буде накоплюватись і рости, і в якийсь момент підтримувати або додавати фічі стане просто неможливо дорого. Та, і тому я раджу там приділяти трошки своєї уваги на спрощення, це як писати листи. Та, ми можемо написати великий лист, але щоб написати його коротким, нам потрібно його перечитати, ну, обміркувати і знайти якісь більш лаконічні вислови, щоб передати свою думку, так, ну, не втрачаючи сенсу. Так, ну, тому мова Go вона створення з думкою про простоту, про simplicity. Коли ви пишете код на моєго, ви теж маєте про це пам'ятати і намагатись робити своє рішення якомога простіше. Тобто ми не женемося до якихось там
сверхскладними алгоритмами і якимись оптимізаціями, преоптимізаціями. Тобто все це працює в інших мовах, в мові Голангу. У нас працює щонайбільш просте рішення, воно найбільш оптимальне, воно найбільш швидке. І компілятор зробить за нас же всі подальші операції по оптимізації цього рішення для виконання на машині. Наразі дякую всім за увагу. Я не знаю, чи я може був занадто швидкий сьогодні. Та чи є якісь запитання по тематиці? Може, чогось не вистачає цьому? Чи вам стало більш зрозуміло, як починати програмувати на мові Go? Я намагався не використовувати жодного сніпету коду. Алло.